Відома картина знову зайняла своє почесне місце. Нічна варта Рембрандта повернулася у Рейксмузей в Амстердамі. Нічна варта – полотно, яке підняло Рембрандта над усіма художниками групових портретів. На ньому він показав усе, на що був здатний. Рембрандту замовили зобразити загін городян для ратуші, однак художнику це видалося занадто нудним. Рембрандт з притаманною йому любов'ю до драматизму створює сценічну картину. Коли необхідно зобразити на картині групу людей і хочеться надати їй особливого настрою, можна вдаватися до гри «Світла й тіні», аби показати, що зображені люди мають різні ролі. Наприклад, дві маленькі дівчинки у жовтих сукенках перебувають у світлі, а в одній ще дві курки на поясі, тобто це маркетантка, своєрідний талісман стрілецької гільдії. Для Нідерландів таким талісманом є сама нічна варта Рембрандта. Через ремонт будівлі картина, датована 1642 роком, десятиріччя перебувала поза стінами Амстердамського Рейксмузею. Переїзд в оновлений Національний музей став емоційним моментом. Ретельно захищену обгорткою картину очікують як почесного державного гостя. Шматочок нідерландського мистецтва – просто неба. Треба бути особливо обережним. Безпека має бути гарантована, адже картина настільки велика, що не проходить крізь двері. Тому довелося вдатися до особливих приготувань у будівлі, щоб занести її через спеціальні отвори. Переїзд вдався. Уся нація святкує, наприклад, отаким флешмобом у супермаркеті. Рембрандту така акція точно сподобалася б. Рух та динаміка відіграють провідну роль на його картинах. Досить нетипово для тих часів. Рембрандт – це Рембрандт. Він вдається до інших прийомів, намагається створити подію. Щось відбувається. Капітан дає наказ виступати вперед. Його чують лейтенант, барабанщик і ще один, який закликає виконувати наказ. От саме цей момент віддачі та наміру виконання наказу і зобразив Рембрандт. Окрім майстра барокового мистецтва, у Рейксмузеї представлені і інші відомі художники, наприклад, Йоганнес Вермеер та Ян Стен. Тут виставлено не лише зразки золотої доби фламандського мистецтва. Колекція Рейксмузею охоплює понад 6,5 тисяч картин та понад 100 тисяч інших об'єктів мистецтва. Через новий атріум зі скла і бетону відвідувачі потрапляють в азійський павільйон з понад 350 експонатами, зокрема з Китаю, Японії та Індонезії. Серцем же оновленого музею є і залишатиметься нічна варта у почесній галереї. Над своїм шедевром Рембрандт працював майже півроку, до того ж з цілою командою помічників. Рембрандт мав цілу мануфактуру. Він був дуже успішний, тому кликав на допомогу багатьох учнів, які, приміром, ґрунтували полотно. Занести картину 4 метри заввишки та 5 завширшки в Амстердамську ратушу виявилося не так просто. Нічна варта не вміщалася, тому справа, зліва і вгорі її обрізали. Тепер нічна варта Рембрандта знову висить у центрі почесної галереї. Це єдина картина, яку розмістили на тому ж місці, на якому вона висіла до ремонту. Це й не дивно, адже, зрештою, весь музей був збудований як рамка для цієї перлини світового мистецтва.